почнемо відкусуватися це маленькими шматочками. Давайте. По-перше, по одній з версій, у нас нема 100% гарантії, що саме обговорилось в Анкоріджі, але те, що показують західні засоби масової інформації, це те, що домовленість була така, що Путін повністю окуповує Донбас. І лише тоді буде зупиняти ведення бойових дій. Можливо, це було, коли то був Анкорідж, і скільки часу вже змінилося. Наступне, що стосується до чого нас готують. В інформаційному полі, подивіться, як гарно останнім часом практично пропала інформація про ситуацію на фронті взагалі. Зараз людей більше турбує питання опалення світла, води, і це з точки зору виживання достатньо очікуємо і передбачувано. Наступне, ще що стосується ситуації, про що домовлялися, і про гарантії. Ну, про гарантії взагалі смішно. Розумієте, що президент Сполучених Штатів пан Трамп вирішує особисті питання свого оточення, свого клану, що стосується фінансового підняття рівня фінансової забезпеченості по різним питанням, в тому числі, що стосується використання проблем, які виникли в ході російсько-української війни. І менше всього він думає про інтереси безпосередньо України в цьому питанні. Його цікавить власне збагачення його клану. Ну і те, що нас готують в інформаційному полі до цього поступово. І дивіться, абсолютно відсутня інформація по останньому раунду перемовин. Хоча я чітко знаю, що на цих перемовинах був пшик, і нічого ніхто не досяг. І ні про які домовленості мови взагалі немає. Між тим, влада впевнена, що вона зможе зманіпулювати суспільством, в неї є така впевненість. Ну, скажу так, у Януковича в свій час і у Кучми також було впевненості, але не склалося, як гадалося. Тому нагнуть, от пан Чалий, може, і так правильно фразу використав, але нагнуть український народ достатньо складно. Певне верства населення, вони і не вигибалися, і досі вони готові безпосередньо їм все одно, який колір прапора над їхньої країни. Їх цікавить більше шматок хліба, шклянка горілки, а який там гімн зранку грає по радіо, їх абсолютно не цікавить. На жаль, певна частка рабів, народжених в родині рабів, і продовжують далі існувати і не хочуть ставати вільними. Та вони ніколи не стануть вільними. Хіба що, можливо, їхні діти, якби держава цим займалася, вже стали би вільними людьми по вихованню і по своєму, скажімо, світосприйняттю. Але зверніть увагу, жодна влада, включаючи нинішню, ніколи не займалася питаннями національного патріотичного виховання справді, відповідним чином, з питанням національно-патріотичних цінностей, які б об'єднували націю. Їм це не потрібно. Чим забитіше і чим простіше мислить народ на рівні інформаційних шлунків, тим простіше керувати цим народом. От ця влада і активно це використовує і продовжує робити, як і попередні роки. Пане Сергію, дивіться, ну можна довго і нудно робити, але ж рано чи пізно влада вимушена буде говорити з суспільством, з народом про те, про що вона домовилась, як вона домовилась. До речі, ну давайте відверто кажемо, переговорники від України добре знаються на реальній ситуації на фронті, в економіці, в оборонно-промисловому комплексі України. І тому, може, те, що переговорникам здається сьогодні в їх уяві, згідно того, що вони знають, найкращим з можливих варіантів може настільки бути відірваним від реальності сприйняття народом України, що потім можна потрапити в пастку взагалі неможливості виконання того, на що взяв зобов'язання перед тими ж самими американцями або що пообіцяв росіянам. І що буде робити тоді влада? Бо ми ж всі розуміємо, до чого йде. При тому, що Арахамія чесно сказав, гарного рішення не буде. Є погано і дуже погано для нас. То коли влада вимушено розкриє народу умови, на які погодився Зеленський, яка буде реакція? І коли, до речі, можна чекати, що він вимушено скаже, от ми домовились на таких умовах? Ну, коли чекати, це поки що інформаційного поля не готове. Це підложка, вона формується поступово. І будуть подаватися приклади, як ви кажете, як ви хочете, погане чи дуже погане. Звичайно, будуть обирати між поганим.
А те, про що вони говорили, ну ніколи український народ на даному етапі не пізнає правди. Давайте згадаємо додатковий протокол, що стосується пакту Молотова-Ріббентропа по 39-му року, який безпосередньо розділяв Європи, Східну Європу і Центральну на зони впливу. Коли про це знали за часів, тільки знали вже за часів Горбачова, все світове суспільство знало. Тому це так само може бути за величезної кількості замків, і ця інформація буде закрита. В сучасному суспільстві достатньо складно закрити, і завжди знайдуться зацікавлені витоки інформації, причому з будь-яких боків, і це в певних моментах може зіграти на користь того, хто цю інформацію для чогось в потрібний час що висвітить. Для мене, чесно, абсолютно неважливо, про що йдуть домовленості, тому що політики можуть домовлятися про все, що завгодно. А як це прийме народ? І я не рахую, що український народ настільки затурканий і забитий, і навіть з певною прошаркою шлунків, він спроможний, навіть незважаючи на втомленість від війни, все ж таки поставити чітку оцінку нашій владі. З оцінкою там доцарювались, дотренділися і докралися. Отаким чином можуть розставлятися оцінки. Те, що влада буде намагатися подати себе, знаєте, якогось там, не знаю, така пташки миру, але пташка миру, як правило, більше гадить, чим несе користі суспільству. Тому час покаже. Пан Сергій, давайте відверто. Путіну не потрібен мир. Ну, не хоче він миру. Якщо б він хотів мир, то на перший день цих перемовин в Абу-Дабі не було б обстрілу України, коли Київ сидів без світла в морози, коли Чернігівщина була знеструблена, коли 2,5 години тероризували шахедами Харків. Ну, не було б цього. Це були навмисні дії, які показували, що він справді і хоче, і може. Тому в мене єдине запитання. Влада живе тільки однією ідеєю. Якось домовитись. Але чому влада не згадує відомий вислов одної з найвідоміших киянок Голди Меїр, яка каже: ми хочемо жити в мирі, наші вороги хочуть нас вбити. Це залишає доволі мало місця для компромісу. Тут така ж сама ситуація. І замість того, щоб шукати миру в очах Путіна, як Зеленський вже колись це бачив, може час посилити обороноздатність країни. Ну, тому що навіть зараз, коли Зеленський приїжджав, його запитували, і вже Трамп запитував, чи буде в твоїй руці сильна карта, чи зможеш ти стабілізувати фронт. І Зеленський щось там промямлив, але конкретики ніякої не було. Навіть Трамп розуміє вже, що без сильної позиції України не можна примусити Путіна ні до чого. Він погодиться тільки на одне – на нашу здачу. Фактично... Називайте це просто капітуляція. Так, на капітуляцію. Зеленський хоче це замаскирувати референдумом. Ми чули вже багато історій. Ну, тому що не просто вивести війська, а сказати, це не я захотів, це народ вирішив. Так, це перекладання власної відповідальності за власну бездіяльність і підривну діяльність проти держави за рахунок своєї непрофесійності на плечі народу. Це як абсолютно в стилі зеленої влади. І це якраз вони впевнені, що зможуть зманіпулювати. Вони приведуть певні приклади в інформаційному просторі через той самий телемарафон, де українцями просто поставлять в такі, знаєте, безвихідні ситуації, що певні люди будуть зламані. Але певні люди скажуть, а нам до сраки ваші морські знаки, пробачте. Ми будемо захищати власну Україну. І саме головне, чого боїться Зеленський. Зеленський боїться, що якщо рішення приймав би він, а не те, що він питається скинути народ, то тоді будь-який політик, я вже не кажу про звичайного громадянина, підняв би питання про легітимність цього президента і про проведення імпічменту по відношенню до цієї людини. А я думаю, що якби це сталося, а якщо станеться, то питання про імпічмент виникне так швидко, що навіть перший і другий Майдани позаздрять спроможності українцям приймати певні рішення, об'єднуватися проти проблем, які виникають від наших керівників.
впевнений на 100%, що ви праві. Більше того, він теж не ідіот в цьому питанні, інстинкт самозбереження в нього працює. І він все прорахував. Я навіть уявляю його виступ після проведення референдуму, де буде 146% за те, щоб вивести війська з Донбасу. По-перше, питання формулювання. Буде ж як? Чи за те ви, щоб війна закінчилася і для цього треба демілітаризувати Донбас? Чи за те, щоб ракети і далі прилетали на вашу голову, але ми залишаємось на Донбасі з військами? От будь десь так. І переважна кількість людей буде думати, а ті, хто, ну скажімо, не прийде на вибори, за них намалюють інший результат. Ми це вже бачили неодноразово. Так от, уявляю собі, виходить Зеленський після того, як проходить цей референдум, хоча згідно закону України заборонено проводити референдум по територіальних питаннях і фінансових, податкових, а це якраз вільна територіальна зона, це, вибачте, фінансово-податкове питання. А вивод з території – це взагалі територіальне, тому порушення на порушення. І от виходить Зеленський після цього і каже, я особисто, я проголосував проти. Я не хочу цього, але народ хоче. І тому я вимушений з великою огидою, але виконати те, що хоче народ. Ну, це стара маніпулятивна історія. Ми ж це розуміємо. Такий сценарій давно промальовувався. Давно вже. То в мене єдине запитання. А наскільки він взагалі вирогідний і наскільки Путін погодиться на це? Вибачте, але без його погодження це неможливо. А він не хоче ніякого референдуму. Пісков, це говорячи вуса Путіна, прямим текстом каже, ми хочемо, щоб вони вийшли з Донбасу. І, до речі, коли будуть проводити, якщо будуть проводити цей референдум, треба ставити ще одне питання. А хто буде там займатися наведенням всіх порядків? Чи адміністрація буде, чи поліція буде, хто буде виплачувати пенсії, хто займатися комунальними питаннями, хто буде освітою займатися? Бо мені щось здається, якщо буде демілітаризація, щось мені підказує, то туди зайде, як росіяни кажуть, тільки їхня Росгвардія і Ахмат. Ну так в мене запитання, що все це таке і наскільки це вирогідно? Ну, варіанти можна розкладати будь-як, і ми розуміємо, що Путін все ж таки розуміє, що на даному етапі він має певний тиск, підкреслюю, має певний тиск. Якщо все ж таки ми будемо і далі системно продовжувати наносити удари по російським об'єктам критичної інфраструктури, то ситуація може поступово перекладатися на нашу користь. Якщо ми і далі на дипломатичному фронті будемо дотискати і реалізовувати за рахунок санкцій проти Російської Федерації, це також буде на нашу користь. Якщо Європа буде далі допомагати нам в розвитку певних напрямків нашої оборонної спроможності, і в першу чергу, мабуть, скоріше, хай на території Європи, чи на території України, бо в Європі точно гроші не вкрадуть, як це було в попередні, навіть останній місяць. Стільки грошей, скільки накрали, ми тут вже в січні місяці узнали про пропавши 1 мільярд 400 мільйонів 300 тисяч грошей на ракети, ракети «Фламінго». Ми узнали, як швидко наші олігархи заробили 2 мільярда на різниці цінової політиці на енергетику. Тому якщо і далі будуть красти гроші, то краще це нехай все будується поза межами України, але поступає на Україну. І це, в принципі, Європа підтримує, не всі, звичайно, але багато хто з певних країн підтримують і йдуть в цьому напрямку. Бо ніяких уже питань про гроші нема. Питання: вам дають продукт, і ви цей продукт можете використовувати. І то під контролем його використання. Що далі? Ну, ми знов-таки ж з вами розкладаємо варіанти. Складно зрозуміти поведінку 3 самовлюблених нарцисів. А саме Путін, Зеленський і Трамп, у них єдине психічне захворювання – це нарцисизм. Причому достатньо сильних формах усіх 3. І вони самі себе люблять і ставлять певні завдання, аби чого досягнути. Єдина різниця, що системність у Путіна, що стосується керівництва держави, значно вища, ніж у Зеленського. І в нього апарат, економічний апарат насилля значно потужніший, ніж у Зеленського. І у Путіна також крадуть величезними сумами, але Збройні сили, в
певних моментах Російська Федерація отримає те, що їм потрібно, аби успішно воювати на певних ділянках фронту. Що стосується Трампа, у Трампа значно більше спроможності, що стосується економічних тисків, і він, бачите, постійно тисне санкціями і тарифами, і ті, хто там з ним не погоджуються. Але це не значить, що Європа з цим погодиться, і на даному етапі не всі політики Європи там побоюються тих самих Сполучених Штатів. І вони абсолютно спокійно зараз системно будують програми розвитку європейської спільноти власних країн, що стосується знищення будь-якої залежності від китайської і американської індустрії. Звичайно, це не так швидко, але по певним напрямкам вже успіхи є. Навіть у нас вже в певній компанії успішно виробляють певну продукцію, що стосується повітряних наземних дронів, абсолютно не маючи жодної китайської запчастини, навіть шурупчика. Значить, хочемо, як треба, і хочемо, це можемо досягнути. Тому ще раз кажу, все ж таки у тісній співпраці наших підприємців і європейських підприємців рух іде. Незважаючи там на залякування наших підприємців керівниками певних організацій, що якщо десь хтось, ми вас всіх пересаджаємо без нашого дозволу, питання ж вони не вдозволені, питання не в їхньому бажанні зберегти якусь таємницю. Питання, щоб, не дай Боже, якась там копійка чи центик не пройшов повз їхні кишені. Ось їхня головна перестрога. Тому, незважаючи на дикий супротив з боку української бюрократії, незважаючи на дикий супротив з боку ворога, який нищить наші міста і села, ми все одно стаємо сильнішими. Звичайно, зараз скептики скажуть, про яку силу ви говорите, все попалили, все знищили. Ну, по-перше, попалили, знищили, скажімо так. Ну, можливо, хтось частина вже прозріла і зрозуміла, що частина тих людей, які були обрані народом на рівні президента, на рівні парламента, на рівні органів місцевого самоврядування, не виправдали довіру народу, яких обрав, і не справились з простими професійними речами, які змусили це зробити. Ну, от дуже класно, що незважаючи там на політичні всякі нюанси, все ж таки ми побачили, як чітко працюють мери певних міст, які значно ближче до фронту, ніж той самий Київ чи Львів. І та ж сама Одеса, той самий Харків, той самий Дніпро, незважаючи взагалі там до близькість до ворога, значно ефективніше, незважаючи на також потужні удари, справляється, і там нема паніки і нема такого занепаду. Сьогодні спілкувався з харків'янами, там абсолютно спокійне сприйняття реалій, і вони справляються, незважаючи на потужні речі, і ніхто там не ламається, не скилить, не вилить. Те ж саме Одеса, вони навіть інколи сміються, жартують, як це завжди роблять одесити. Дніпро не здається. В Києві, бачите, ну, є певні питання, також працюють, я кажу, нема питань до людей на нижчому рівні, які вміють працювати і виконувати свої функціональні обов'язки. Питання до тих людей, які керували процесами розподілення коштів і не визначали пріоритети по використанню цих коштів, що стосується посилення нашої енергетичної спроможності, самостійності. Ну, а тут уже питання якраз, що у тісній взаємодії центральної влади, місцевої влади і олігархів, в першу чергу ця таке, знаєте, трійка працювала над підняттям рівня власних заробітків, а не підняття рівня безпеки тих міст, сіл, які їх обирали.